Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас кінець місяця, 28 лютого, і в кінці місяця, як завжди, ми дивимося, скільки спожив тепловий насос опалення, найдешевше в світі, мабуть, дешевше, немає нічого, навіть дрова не дешевше. Навіть якщо б вони даром доставались ті дрова, вони б не були б дешевше, бо біля них стільки роботи, часу треба витрачати, а час це теж кошти. А біля теплового насоса я нічого не витрачаю. Просто пішов його, вмикнув і все. О, декілька разів на добу вмикаю. А вмикається він у мене сам автоматично. От, і сьогодні ми будемо дивитися. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це прості, економні рішення для простих людей. Не для олігархів, там не по-правильному. Це саморобний тепловий насос, бо його дуже просто зробити самому і не потрібно його купляти там заводське, оте все. Тисячі євро витрачати чи доларів на оті, якщо воно таке саме буде приблизно і так само і працювати, з такою самою ефективністю. Навіщо в нього вкладати які гроші? Сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, опалення, ГВС, тобто коли сонце є, мені взагалі нічого вже не треба, навіть тепловий насос не вмикаю. Колектор сонячний теж повітряний в мене, і вітрогенератор. Заходьте, дивіться все, що кому цікаво, все в плейлистах є, по полочках розкладено, все є. Так, ну що, йдемо дивитися на лічильник, скільки там мій тепловий насосик спожив за лютий. Так, ось ми біля лічильника, ось оцей ваттметр з Аліекспрес дешевенький. А це, бачите, міряє, чи через нього йде енергія на весь тепловий насос. На всю установку в цілому, там, з насосом, ну, з усім тим, що там тягне, не тільки компресор. І дивимося, що він у нас тут спожив. Ага, ось о. Отак буде видніше. 208 кВт-годин за лютий. Так, обнулюємо. О, все, по нулях. Ідемо рахувати. От, ну от. Ми побачили з вами 208 кВт-годин за лютий. Тобто вже менше, бо лютий був сонячний місяць досить. Так навіть неочікувано сонячний, я вам скажу. Ну, якщо минулий місяць тут у мене скільки було? 250, 260 кВт-годин, то бачите, в лютому вже 208, в березні взагалі буде там копійки, бо як я вже 100 раз казав і кажу ще раз, що з початку березня вже мені сонячної енергії практично на все вистачає, повністю і на опалення, і на ГВС, вже тепловий насос може буде працювати тільки по ночах, по нічному тарифу. До речі, в кого ще немає, зробіть обов'язково собі нічний тариф, двохтарифний лічильник встановіть, бо це дуже вигідно і це вам все одно купиться, ну, навіть без теплового насоса. І так рахуємо. Ну, в принципі, що тут рахувати, я вже порахував, щоб зараз не займати час. 208 кВт-годин ділимо на 2. Чому на 2, я вже пояснював. Ну, поясню ще раз. Бо там мені писали, що ніч тільки третина доби, а я ділю на 2. Чому я ділю на 2? Бо вночі найбільше тепловтрати будинку, тобто більше треба топити, бо в мене є теплоакумулятор і бо в мене ручний пуск. Тобто я собі коли схочу, я тоді вмикну. І це сильно не відобразиться на температурі в будинку. Ну там може мінус якийсь 1 градус, бо є теплоакумулятор. Тобто у мене майже вдається так його експлуатувати, що можна ділити на 2. Ну може там трохи більше в день, може трохи більше, там на якихось 5-10%. Ну, я ці відсотки не хочу рахувати, бо це все одно на кінцеву суму там виліться декілька гривень, це і так копійки. Так. Коротше, рахуємо. 208 ділимо на 2, виходить по 104 кВт в день і вночі. 104 в день на гривню 68, це 174 гривні. 104 на 84 копійки, це вночі 87 гривень. І все, виходить 261 гривня. Мені вийшло опалення за лютий місяць.
Я вважаю, це не то, що зовсім небагато, це взагалі практично нічого. О, так що всім раджу, не бійтеся робити те, що ви не вмієте, це не бійтеся робити те, що ви не вмієте, це лозунг, так би мовити, девіз мого каналу. О, нічого тут страшного нема. Беріть, заготовляйте комплектуючі, скупляєте все. Потім, ну такий найкращий варіант, як на мене, я бачу, скупляєте всі комплектуючі, більш-менш все складаєте, туди розташовуєте, монтуєте так, щоб тільки потім позвати холодильщика чи кондиціонерщика, він ткнуть пальцем, отут спаяю, тут спаяю, тут спаяю. Все, він прийшов, спаяв, вакуумірував, заправив, щось там може піднастроїв, там ТРВ підкрутив, порадив, щось іще там і пішов. Все, це він за день зробить, якщо ви все змонтуєте, встановите. Я ж кажу, нічого страшного немає. На всі питання, що у вас є, що зараз виникають, це для нових глядачів, я кажу, в мене є куча відео в плейлисті. Передивіться всі відео. Якщо щось там залишиться незрозуміло, то пишіть, я всім відповідаю, допомагаю, всім допоможу. Це дуже просто, це ефективно. І я впевнений на 100%, що ви будете задоволені результатом. В будь-якому випадку, в будь-якому, вже скільки глядачів зробили теплові насоси, теж саморобні, пишуть, що задоволені. О, я думаю, напишуть і під цим відео, теж буде для вас таким, якби, стимулом. О, і не дивіться, що зима скінчилась, буде наступна зима. О, ну, це я кажу, бо чомусь люди, от, ну не знаю, в моїй місцевості починають думати про зиму, коли вона вже починається. Тобто я дивлюся, вже дрова починають возити, заготовляти. Ну, коли вже похолодало, чи вже стало холодно. О, нам так не треба робити. Я думаю, за літо, навіть якщо зима скінчилась, за весну, за літо можна зібрати тепловий насос, випробувати його настрої. Ну, часу отак. Так що готуємося вже до наступної зими. О, я ж кажу, все дуже просто, дешевше опалення не буває, і я впевнений, я вам гарантую, що ви будете задоволені цим опаленням. О, навіть якщо б його навіть і повітря не зробити. Хоча найкраще вода-вода. Це найкраще. Я вам це так кажу і всі вам так скажуть, що вода-вода найкраще, краще напрягтися один раз, хоча там нема що не там більше. Копати просто прийдеться. Ну, ці земляні роботи, там до скважини, від скважини, хоча можна і однією скважиною обійтися, якщо вже немає як там. О, і все буде дуже просто, ефективно, бо з повітряним тепловим насосом, або його краще, мабуть, купити просто. Купити, бо складати самому, це ті розморозки, датчики, алгоритми, там як воно буде розмерзатися, це я не знаю. Ну, це ваше. В мене про все є відео. І про повітряні, і про водяні теплові насоси, що хочете, то є. Ну, все. Я все сказав, не буду затягувати. Як бачите, саме дешевше дійсно опалення. О, нічого не ламається. Четвертий сезон я вже опалююсь. Нічого я ще не ремонтував, нічого не замінював. От, ну, насос, єдине, що насос, той, що скважини качає, я літом перебрав просто, бо щось, якийсь звук у нього там став такий дивний. Ну, не дивно, що в нього звук дивний, бо маленький такий насосик, о, він уже четвертий сезон так качає, по півдоби кожен день, по півдоби, уявіть собі. О, і він ще до сих пір працює, я його перебрав, помазав підшипники, і начебто все настроїлося, п'ять він працює ідеально, так що я думаю, він ще не один сезон. А про компресор я взагалі мовчу, там і не видно навіть, що він і думає стиратися, я й не знаю, коли він зітреться, вже може я б хотів би і модернізувати трохи там, переробити, ну, там в мене є деякі, це теж в мене про це відео є, якби я зараз зробив би трохи не так. Але ж просто так його розбирати не хочеться, знаєте. Вже чекаю, поки там щось, чи компресор накриється, чи ще щось, тоді вже, щоб розібрати та переробити так, як я хочу, трошки його зробити. Хоча він і так працює чудово, мені... Ну все, вже не буду затягувати відео, всім до побачення, до слідуючих відео. Питайте, що не зрозуміло, і робимо теплові насоси. Навіть не думаємо і не вагаємося, якщо ще хтось вагається. Все.